Знайдуть всіх, хто хоч раз засвітився, ТЦК про вас буде знати, якщо ви хоч раз скористалися даними послугами, уже в жовтні запускають систему оберіг, яка повинна дати велику базу військовозобов'язаних чоловіків. Звичайно, багато хто чув про неї, але не розуміє, як вона повинна працювати. Як зазначають, в Міністерстві оборони дані будуть братися з наступних баз: Міністерство фінансів, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство освіти та науки, Державна судова адміністрація також триває робота щодо залучення інших відділів. Мова йде про Міністерство охорони здоров'я, пенсійні фонди, Генпрокуратуру тощо розглянемо приклад, як в ТЦК за допомогою обміну базами даних будуть знати про всіх. Отже, якщо людина має права або недавно їх отримала, цю інформацію МВС передасть в систему оберіг. Робота ТЦК буде полягати в тому, щоб дізнатися, чи є цей чоловік в країні і поставити його на військовий облік. Також буде фільтрація, хто нещодавно засвітився в базі МВС, чи була перереєстрація машини або покупка мотоцикла у 2023 році. Міністерство освіти теж дасть велику базу призовників. Адже всі, хто буде закінчувати вищу освіту, будуть уже в системі оберіг, тим самим будуть на олівцю в ТЦК. Також люди, які офіційно працюють, але не встали на військовий облік, ТЦК про них буде знати, коли додасть бази з пенсійного фонду. У Міністерстві оборони запевняють, що в жовтні у них буде 90% даних про всіх чоловіків. Цим самим вони будуть знати, який резерв є в країні. Адже по останнім заявам всіх експертів війна триватиме довго. Нагадуємо, що в Україні є багато заборон для чоловіків, які не стоять на військовому обліку. А саме працевлаштування, вступу на навчання до закладів освіти, подання заяви на реєстрацію шлюбу або розірвання шлюбу в органах РАС, зміни адреси реєстрації місця проживання, постановки на консульський облік за кордоном, постановки на облік безробітних в центрах зайнятості. Також обговорювалося заборонити виїзд чоловікам за кордон на трьох роки після закінчення війни, але після хвилі обурення таку постанову поставили на паузу. Раніше ми розповідали, що військовий облік починається з 16 років, до чого готуватися батькам та які можливі штрафи за його порушення.